Music Ukraine. Next match might be Sara Hilbert, USA, Irina Gusev, Ukraine. Thank you.
А коли іде, переміг Яура Ямасакі, Японія. Матті вінер Яура Ямасакі, Джапан. На килим не запрошується. Вагова категорія 62 кілограми, одна друга фінала жінки. Агнешка Сільвія Крол, Польща, Ангеліна Лисак, Україна. Матті Ангеліна Сільвія Крол, Полен Ангеліна Лисак, Україні. Матті Фінер Сара Хільдебрат, USA. КЛМП запрошується Мерседес Деніс, Венгрія, Христина Гусяк, Україна. Next match might be Мерседес Деніс, Хунгарі, Христина Береза, Україна. Thank you.